Терен, і ми організовуємо всі змагання в місті Тернополі. Це є в нас громадська організація РК Терен, яка це робить. Ми зіграли з Івано-Франківськом, перша наша була гра. Команда називається «Станіславів». Ми зіграли 19-12. Виграли, перемогли. Як далася ця перемога? Дуже важко, тому що ми вийшли такою ветеранською командою. Хлопці вже давно не тренуються, тому що ми тренуємо молодих хлопців. А сьогодні ми вирішили зібрати наші ветеранів, і ми ними, як то можна, як кажуть, тряхнуть стариною. Одним словом, і тряхнуть. А потім Коля була... Це була діюча команда Станіславів, яка приймає участь в нашій лізі, чемпіонату України і тому подібне. Це хороший рівень, нормальна команда. Ага, чого не вистачало вам під час гри? Ну, ну, звичайно, не вистачало витривалості. І зіграність у нас вже зіграність руками, ми можемо вночі стати і разом грати, але не вистачало реально витривалості, тому що хлопці всі працюють на роботах, всіх своїх сім'ї, але деколи ми збираємося і граємо. Дякую вам.